На клавішах на сьогодні Сергій Булаєнко. Всім нарешті останні композиції. Робітники битарень, фабрик майстерень, заводська шпана з провокзальних поселень. Або райони вулиць, кварталів і спальників, розгарячальників і комунальників, вантажники з ринків, прибиральники станцій, корейці, в'єтнамці та африканці. Кожен, хто працює до 7-го поту, давай, пролетар, кінчай роботу! Виходь на вулицю!